Корупційні скандали вартістю зміни уряду. Вихідними Україну сколихнули новини про завищені ціни на продукти для армії та наживу міністра на генераторах. Виконувача обов'язків міністра громад та територій Василя Лозинського підозрюють у відкаті на 400 тисяч доларів. НАБУ затримало посадовця під час спроби отримання хабаря. До операції залучили понад 150 працівників антикорупційного бюро. Крім того, провели низку обшуків. Одного учасника злочинного групування затримали на кордоні, коли той намагався втекти з України. У нас, на превеликий жаль, насувається великий корупційний скандал, і я не побоюсь цього слова, який може зараз спровокувати взагалі відставку уряду. Ситуація наступна. Самого Лозинського просував Денис Шмигаль. В принципі, якби гарантував за нього, якби що це якби людина, ну начебто фахова, компетентна, і його прив'язують до відповідно до Дениса Анатолійовича. І в даному випадку, наскільки я розумію, це далеко не остання справа, яка буде зараз виходити в медійну площину. На відкат сумою ледь не півмільйона доларів відповів і гарант Володимир Зеленський у своєму щоденному відеозверненні. Я хочу, щоб це було нашим сигналом усім, чиї дії або поведінка порушують принцип справедливості. Звичайно, зараз основна увага – це питання оборони, це питання зовнішньої політики, це питання війни. Але це не означає, що я не бачу, не чую, що говорять в суспільстві на різних рівнях, як на центральному, так і в регіонах. Цей тиждень буде часом відповідних рішень. Вже підготовлені. Василь Лозинський родом зі Львівщини. З 2019 по 2020 працював заступником у Львівській обласній державній адміністрації. Потім перейшов на роботу у Міністерство розвитку громад, територій та інфраструктури України. Лозинському загрожує до 12 років з позбавленням права обіймати певні посади. Його вже звільнили з міністерства. Наразі триває слідство та встановлюють інших учасників злочинного угрупування.